Вас вітає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугле. До вашої уваги новини, які маємо на 10-ту вечора. В Одесі пролунали вибухи. Про це повідомляє мер міста Геннадій Труханов. Раніше у повітряних силах попереджали про загрозу ворожої балістики з півдня. У кількох регіонах оголосили повітряну тривогу. Згодом поінформували про ракету курсом на Одесу. Подробиці атаки наразі не розкривають. На Херсонщині ввечері з тимчасово окупованого лівого берега ворог обстріляв селище Комишани. Під час атаки постраждала 55-річна жінка. Попередньо у неї мінно-вибухова травма. Поранену ушпиталили, повідомляють в обласній військовій адміністрації. На Дніпропетровщині увечері відмінусували ворожий безпілотник. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Упродовж доби під вогнем окупантів Нікопольський район. По ньому загарбники били з дронів та важкої артилерії. Гучно було у самому Нікополі, у Покровській та Мирівській громадах. Через російські атаки пошкоджені приватне і комунальне підприємства, навчальний заклад, кілька ліній електропередач. Потрощені 8 приватних осель, 2 господарські споруди, стільки само парників та гаражів. Понівечені 3 легковики і мікроавтобус. Без потерпілих. У продовженні випуску про стан з електрикою можете побачити мапу споживання у регіонах на 21.30. У червоній зоні майже вся Україна. Рівень споживання занадто високий. Енергетики закликають вимкнути потужні прилади, адже через російські обстріли у системі бракує енергії. У жовтій зоні лише 2 області – Черкащина та Донеччина. Споживання там впритул наближається до критичної позначки. Жителям цих областей радять користуватися приладами по черзі та не забувати про щадливість. Пекло у Кринках. Наші військові залишили там певні позиції, але не відступили. Бої за плацдарм на лівому березі Дніпра Херсонщини тривають досі. Про це в ефірі марафону заявив речник ОСУ «Таврія» Дмитро Лиховій. Він зазначив, що село через потужні обстріли противника зруйноване ущент, тому тримати там оборону практично неможливо. Інтенсивні бої точаться також на Покровському, Турецькому та Харківському напрямках. Росіяни атакують за підтримки авіації. За добу кількість бойових зіткнень збільшилася до 73. Про ситуацію на Східному фронті – в нашому огляді. На Харківщині ворог атакує у пошуках вразливих ділянок в обороні наших підрозділів. Та просуватись йому не дозволяють, зокрема, бійці 3-ї штурмової. Це кадри ближнього бою від наших військових в умовах обстрілу термобаричними боєприпасами. Дивися справа теж, щоб не обходили. Зіткнення тривало від світанку до заходу сонця. Штурмовики надали допомогу пораненим та продовжили зачистку. 3 окупантів захопили в полон. Ефективним влучанням зупиняли рашистів і бійці окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. А перунівці 42-ї бригади поділилися кадрами знищення російської БМД-3. Так само результативно вражає ворога 92-га штурмова. Кожна операція «Пташок» потребує ретельної підготовки, діляться подробицями прикордонники бригади «Гард», що працюють на Вовчанському квітинку. У нас виходить десь 1-2 дні на підготовку дронів, тому що їх повністю треба налаштувати, зробити ці антени, налаштувати плати ініціації. Зросла інтенсивність штурмів на Лимано-Куп'янському напрямку. Тут тримає фронт і бригада «Рубіж». На відео битва дронів. Приземлили ворожий коптер. За голими стовбурами дерев на цих кадрах легко упізнати місце бою – Серебрянський ліс. Бійці Азову тут уже не перший місяць докладають надлюдських зусиль, потроху просуваються вперед. Ми через верху підемо. Літо! Зліва вогонь, парні, прикрийте зуба ярків! Спокійно, спокійно! Прикрийте їх, парні, вогонь! Азовці поповнили обмінний фонд 3 росіянами. По зенітно-ракетному комплексу С-300 під Маріуполем наші військові вдарили ракетами «Атакамс». Знищення російської техніки зафіксував безпілотник. Ударні дрони прикордонників з «Помсти» знищили ворожу техніку на Бахмутському напрямку. Вибухнули вантажівка, гармати і гаубиці. На турецькому відтинку мінусують загарбника стрілецькою зброєю бійці «Люті». Холодноярівці зафільмували, як орки ховались від нашого дрона поруч зі складом протитанкових мін. Усе злетіло у повітря. Неймовірну кількість підбитої російської техніки демонструють і чорні запорожці на лінії своєї відповідальності.
На Покровському напрямку українські воїни відбили 26 штурмів в районах населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Калинове, Карлівка, Новоселівка Перша та Яснобродівка, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. Росіяни не припиняють терор обстрілами Донеччини. Потрійний авіаудар по Покровську. Наслідок – четверо поранених мирних мешканців. Багато знищених будинків. В результаті обстрілу пошкодження зазнали 25 будинків приватного сектору. Крім цього, зазнало пошкодження складське приміщення. Травмована літня жінка і під час ворожого обстрілу міста Українськ. А в Зарічному російська ракета в одну мить знищила оселю разом з трьома мешканцями. З вірою в Збройні сили України Єгор Бабак, Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини». Ворог і далі тероризує жителів прифронтових населених пунктів. Так і днями у селищі Зарічному, що на Лиманщині, росіяни ракетою влучили у житловий будинок і вбили цілу сім'ю. Як білі янголи змогли врятувати 9-річну дівчинку, яка мешкала у цьому домі, розповість мій колега Юрій Куцей. Кадри немов з фільму про апокаліпсис. Вогонь, будівля зруйнована вщент. І поліцейська, яка відчайдушно вірить, що там під завалами є ще хтось живий. Ти нічого не зробиш. Пусти. Пусти? Так, як хочеш. Пішли відсюди. Як до них дійти туди? Як їх забрати? Ніяк не дійти, що спокійся. Тобі не переговорити. Та ну там вже ж люди, що ж успокоїться. Люди, вони не переговорилися. Проте справді дарма. Від прямого влучення російської ракети в будинок в селищі Зарічному загинуло троє людей. Жінки віком 44 та 64 років, а також 40-річний чоловік. Надійшло повідомлення стосовно того, що відбувся ворожий обстріл населеного пункту Зарічне. Нашим екіпажем «Білого Янголу», виїхавши на місце, було встановлено, що в даному будинку перебувало троє місцевих мешканців. Внаслідок ворожого обстрілу останні загинули. Поліцейські прибули першими на місце трагедії, тому перший час самотужки боролися з вогнем. Згодом пожежникам допомагали розбирати завали та доставили тіла до моргу. Якби екіпаж «Білих Янголів» не заїхав до цієї оселі напередодні з профілактичною бесідою, чорних мішків з тілами було б 4, адже їм вдалося переконати та вивезти 9-річну дівчинку. Напередодні проводилися профілактичні заходи з даної родини, оскільки в даній родині мешкала малолітня дитина, саме дівчинка 9 років. Після проведення профілактичних заходів дитину було евакуйовано в більш безпечні регіони країни. У Зарічному залишилося близько 500 жителів. Дітей серед них немає. Всі евакуйовані. Пам'ятайте, евакуація рятує життя. Юрій Куцей, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Замість порятунку людей крали гроші. У 23-24 роках правоохоронці склали 11 актів про кримінальні правопорушення у сфері облаштування укриттів. Про таке сьогодні говорили на засіданні Тимчасової комісії Верховної Ради. Звернули увагу, що деякі укриття були закриті під час повітряних тривог. Згадали торішню ситуацію у Деснянському районі столиці, де через замкнені двері у сховище під час ракетного обстрілу загинули люди. Також серед кримінальних порушень – незаконне спустошення бюджету на облаштування укриттів. Згідно слідства, вказана службова особа, діючи в інтересах суб'єкта господарювання, уклала з ним договір про закупівлю стільців за завищеною вартістю. Внаслідок дій винуваченої місцевому бюджету завдано збитки на суму 1,3 мільйона гривень. Надрукований дім поблизу Ірпеня продемонстрували перший результат інноваційної технології 3D-друку бетонних стін. Будинок зріс лише за 6 днів. Створювали його всього 4 людини. А як щодо якості і хто тепер житиме у надрукованих стінах? Про все розповість Роман Барашев. Уже не фантастика. Стіни житлового будинку зводить, а точніше друкує будівельний принтер української розробки. Спеціальну цементну суміш наносить шар за шаром, ставить опорні елементи. Принтер точно відтворює цифрову модель будинку. Це бетон, так? Так.
цементно-піщана суміш з ще рівним інгредієнтом. Ось ця така колбаска, яку ви бачите, це називається шар екструзії. Цей будинок ми надрукували за 58 мотогодин. Тобто самі стіни ми звели дуже швидко. Цю технологію вже 20 років використовують у світовій практиці, але в Україні таке вперше. Цей дім в Ірпені для родини загиблого бійця Ярослава Березового. Сьогодні його передали дружині Наталії та двом донькам. У нас тут був на цьому місці будинок поверховий. Чоловік власними руками його збудував. Наш будинок був повністю знищений. Вітальня студія, три спальні, а це кімната укриття. Наша технологія передбачає в собі можливість створювати безпекові кімнати. Це приміщення подвійного призначення. Чому так? Тому що в одну із цих порожнин ми залили важкий бетон. Одні з наших партнерів, вони розробили окрему систему безпекову саме по вікнах. У них іде бронь-скло. Інноваційна технологія дає змогу створювати будинки швидше, дешевше, робити їх екологічно чистими. І залучати менше спеціалістів, запевняють розробники. Скажіть одне, ваше враження, от саме таке, от ви зайшли коли перший раз, ваше враження. Вау! Вау! Я скажу чесно, в мене теж було вау! Дуже класний, інноваційний будинок, який за допомогою Інни і її команди дуже швидко побудований. Зроблений ремонт. І ваш чоловік, я точно зараз скажу, він нам звідти допомагав. І він вже спокійний за своїх дівчат. До реалізації проєкту долучилися також 105 партнерів. Вони безплатно надали родині Березових меблі, сантехніку, кухню, усе, що потрібно для життя. Цінність самого проєкту була в тому, щоб показати, наскільки класний, крутий результат може бути, коли українці об'єднуються. Щиро надіюся, що це перший наш пілотний проєкт, але далеко не останній. Роман Барашев, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Король Великої Британії Чарльз III зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Монарх запросив його та інших європейських політиків до Бленкгеймського палацу. Прийом влаштували у рамках саміту Європейської політичної спільноти, який відбувся сьогодні у Лондоні. Це була перша зустріч Зеленського із королем Великої Британії. Після неї президент України підкреслив, що Сполучене Королівство – це один з найближчих і найважливіших союзників для Києва. Велика Британія запровадила обмеження проти 11 танкерів, які перевозять російську нафту. Санкційний список поповнили судна під прапорами Панами, Габону та островів Кука. Відтепер їм не можна заходити у британські порти. Перші заборони проти російського тіньового флоту Велика Британія оголосила минулого місяця і відтоді спільно з Євросоюзом закликає європейські країни посилити контроль за продажем нафти з Росії в обхід санкцій. Російським компаніям усе складніше торгувати з Китаєм, бо західні санкції дедалі частіше заморожують або ж затримують платежі в юанях. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на керівників російських компаній, які продають товари у Пекін. На проблеми нарікають виробники металопродукції, керівники технологічних компаній, обмеження зачепили і сільське господарство. Китай став головним торговельним партнером Росії після лютого 2022 року. На юань зараз припадає 40% експортних та імпортних платежів Російської Федерації. Однак через санкції Сполучених Штатів китайські банки все частіше відмовляють у співпраці росіянам та шукають альтернативні способи розрахунку, приміром, криптовалюти. Примусове вивезення українських дітей та позбавлення їх ідентичності – тема у фокусі уваги Олексія Фадєєва. Він розпочинає експертну розмову за 2 хвилини. Програма «Акцент». Продовжує марафон.